Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. І наразі ми поговоримо про історію першої жінки-спікерки АТО та головного сержанта 43-го взводу окремого мотопіхотного батальйону «Патріот» до 30-річчя Дня Збройних Сил України. Про це говоримо сьогодні з Іриною Барановою, першою жінкою-спікеркою АТО, начальницею служби зв'язків із громадськістю повітряного командування «Схід». Вітаю вас! Та Вадимом Конопленком, командиром одного з підрозділів полку зв'язку та радіотехнічного забезпечення повітряного командування «Схід». Вітаю вас! Що ж, пані Ірино, вам слово для початку. В Збройних силах я вже 25 років. І коли запросили саме в прес-центр АТО, в мене вже був невеличкий досвід виступів. І сказати, що було нелячно їхати, не можна, бо це дуже велика відповідальність. І коли запропонували таку відповідальну посаду, рішення далося швидко, але нелегко. Проблема була ще в тому, що я сама приїхала в 2014 році з Севастополя, ми вийшли з чоловіком. І українська мова була тільки в новинах мною, я чула, і розмовляти взагалі мені було важкувато, я вчилася наново, бо крайній раз ми в школі вивчали, і вже роки пройшли, в Криму, ви знаєте, українська мова не дуже популярна була, через що і вийшла така ситуація. І було рішення вже прийнято, і якщо назвався горшком, полізай, і стали працювати. Мені дуже пощастило з колективом, і новини виходили двічі на день. Кожного разу важко було однією з перших бачити новини про наші втрати, про дуже інтенсивні обстріли на той час були. І потрібно було всі статистичні дані переформувати в такий текст, щоб люди почули, зрозуміли. І моя роль була в тому, щоб довести це загалу, і щоб люди почули, що війна триває, що дуже велика кількість гарячих точок, дуже велика кількість обстрілів. І багато було питань, дзвонили журналісти, не тільки українські, а були такі випадки, коли дзвонили з того боку і прикидалися українськими журналістами. А спікер, окрім того, що давав відеоролики з новинами, він ще мав відповідати в режимі онлайн 24 години на будь-які запити від ЗМІ, зазвичай телефоном дзвонили. І коли тобі дзвонять і кажуть там, ой, розкажіть про сьогоднішню обстановку, ми в прямому ефірі там, і тут же кажуть, а правда, що ваша сторона там примінила? І ти розумієш, що це підстава, м'яко кажучи, хамити не можна, відповідати грубо не можна, бо тебе запишуть, виріжуть з контексту і подадуть, як українська сторона так себе поводить. І потрібно було лавіювати і дуже хитрувати, так скажемо, щоб все це виглядало пристойно. Багато було таких. Були моменти, коли потрібно було смікалку включати. Мало було просто знання. Взагалі, то ви кажете про українську, українська у вас прекрасна. Скажіть, як важко жінці в Збройних сил України, так? Адже на сьогодні жінка займає величезну роль та величезне місце в українській армії. У нас от навіть вже так день не просто захисника, а день захисника і захисниць. Так, дійсно, гендерне питання крайні роки піднімається в армії все частіше і частіше. Ми представляємо повітряне командування «Схід», а в повітряних силах завжди жінок у відсотковому відношенні було трохи більше, ніж в сухопутних, наприклад, військах чи там в десантурі.
Бо в нас є підрозділи зв'язку, дуже багато жіночок-контрактниками йшли, там телефоністки, телеграфістки, відсоток великий. В зенітно-ракетних військах в нас були жінки-оператори ручного супровіду при стрільбі. Саме в нашому виді військ жіноче питання так особо не підіймалося, бо жінки служили, їх був там певний відсоток і, в принципі, ну, до цього були звикші. А ось коли почалася війна, і жінки, які йшли гранатометницями, наприклад, на передову, а через колізії законодавства вони мали рахуватися поварихами чи там санітарками документально, а при цьому вони були бойові одиниці в підрозділу, то постало питання нагальне, щоб привести це все до законодавчого якоїсь, ну, норми, щоб ці жінки, ну, принаймні могли мати соціальні гарантії і отримувати гідне грошове забезпечення саме за тією посадою, яку вони виконують. Бо на сьогодні вже розширено перелік посад, які можуть займати жінки, і в Збройних силах наразі на сьогодні крайні статистичні дані, що 32,5, ну близько 32,5 тисяч жінок служать у військах, і з них понад половину учасниці бойових дій. Вони пройшли, ну, хтось передову, хтось в другому ешелоні. Але статистика вказує, що жінки не відсиджуються, і вони свою роботу роблять в армії. І, ну, багато колективів, які незвичні були до жінок, вони спочатку, ну, супротив якийсь оказували, да, там, чи намагалися навпаки там бути джентльменами, не давали свої обов'язки виконувати нормально, намагалися допомагати усьому, що не є правильно, ми всі однаково зарплатню отримуємо. Ну, в принципі, все. Тобто жінка на сьогодні повністю повноправна захисниця України. Ну, я б сказала, бойова одиниця, так. І хочеться, щоб все ж в Україні до цього звикали. А, власне, Вадиме, розкажіть про себе, будь ласка. Ну, по-перше, ще раз добрий день. Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх військовослужбовців, працівників Збройних сил з 30-річчям створення ЗСУ України. І навіть в цю секунду, в цю хвилину мої товариші стоять на бойовому шергуванні. Хочеться їх теж привітати окремо. То про себе що розповідати? Там ще уточнення буде, не головний сержант взводу 43-го окремого батальйону. Це взводний рівень, це життя в окопах, на ВОПі. Так сталося, що в мене була рота охорони, але нас прикомандували до 17-ї танкової Криворізької бригади. І всю зиму 14-15 ми захищали Золоте і Попасно. Чотири ВОПа у нас там було. Ну, про війну розповідати важко. Це, ну, праця, важкий побут. Ну, і у кожного військовослужбовця вона починається тільки з моменту, коли твій товариш, який рядом з тобою, загине. Тому ще раз шана всім загиблим. Ми як, ну, я свою роль в Збройних силах зараз бачу більше, ну, основна задача військовослужбовця – це залишитись живим і виконати завдання, яке перед тобою ставить командування. Дякуючи Богу, залишився. І зараз, командуючи невеличким підрозділом повітряного командування, ну, передаю досвід, який є. Враховую, що моїх знань та досвіду достатньо для виконання цих завдань. А так, ну, ход на рік на нулі. Що розповідати? Ми там не скільки воювали, ми там жили. Ну, це твій бойовий пост, а десь там метрів за 15-20 твоя землянка, в якій ти живеш.
Тому розділяти бойове якесь виконання бойової задачі від просто проживання нас не міняло, ми жили на війні. Ми копали, це ж підрозділ був сухопутних військ, тому на плечі автомата, в іншій руці лопата. Копали, три ВОПи ми збудували за цей рік з нуля. Тобто нас викидували в поле, говорили там враг, тут ваше завдання тримати оборону. І ми починали вручну облаштовувати собі якісь окопи, якесь житло, в якому жили. До речі, поздравляю ще ветеранів Збройних сил, своїх побратимів, які вже зараз не служать, але я знаю, що якщо якась потреба в них буде, вони завжди прийдуть. Вони це говорять мені завжди при особистому спілкуванні. Я в них вірю. У нас на ВОПі було надпис на такому бетонному блоку, ну, на російською було, бояться нету смисла. Так от, зараз дуже мусується така тема, що може десь початися щось більш масштабне, чим зараз цей довготривалий конфлікт на Донбасі. Так от, боятись немає сенсу. Ми, по-перше, треба зберігати спокій. Ну, якщо треба, виконати це завдання, яке перед нами стоїть. До речі, мені тут пані Ірина розповідала за Севастополь. Я теж служив у свій час там ще при Радянському Союзі на підводному човні. Так, дуже складно там з українською мовою. У мене жінка якраз все своє життя прожила в Севастополі, коли її привіз до Дніпра. Дуже важко було оцей поріг. Ну, зараз вже читаю вільно, розмовляю, спілкуємось, якщо треба, українською мовою документи, документообіг на українській мові. Якось так. Якщо порівняти 14-й рік армію і зараз, коли перед нами знову так є. Ой, ну це зрівнювати, ну що вам сказати, ну ми більш називали себе не скільки діючою одиницею Збройних сил в 14-му році, скільки партизанський загін. Ну, були елементи такі такого, що ми більш були партизанами, чим таким на 100% дієспособним підрозділом. Навчались на своїх помилках, розуміли, що якщо так не йде, то треба доробити по-іншому. Десь місяць перший, як я говорю, з йожиками провоювали, тому що стріляли з всього, що мали, ну хоч навчилися стріляти хлопці. Зате через рік не було такого відеозброєння, з якого вони б не могли б підійти і щось зробити. Були такі моменти, коли нам відвели 100-міліметрові гармати з фронту, і нам дали пушку 80 міліметрів. Таку, я не знаю, де вони взяли, але дали. 12 димних снарядів до неї, і хлопці з інтернету прочитали, як її користуватись, почистили, змазали, розкрутили снаряди, повитягували димові капсулі, теркою натерли толу, туди запоживали і працювали потім з цієї пушки. Тому немає нічого такого, що наш народ не змог би зробити. Було б бажання і дух. А підрозділ був добровольчий, тому духа там було зашкалювало. Тому що, да, не вміли, не бажали, ну як, не те, що не бажали, не вміли, не мали професійних яких навичок, але бажання захищати державу було там превелике. Різні люди, різних підприємці, комбайнери, робочі заводи, вчителя були, тут зі Львова у нас вчитель був. І от так от. І з цього я зробив собі, по-перше, висновок. Збройня – це не саме важливе в нашому житті. Саме важливе – це люди, які підходять до цього збройня.
Якщо в тебе є, можна мати якісь джевелини на плечі, але якщо в тебе дух слабкий, ти його швирнеш і побіжиш. Так от, саме головне в Збройних силах, я дякую людям, які прийшли під погони, дякую людям, які залишились в не дуже важкі, дуже важкі часи, коли армію нівелювали. Вони залишились і такі щось на оцих залишках ми щось сформували. А переозброєння йде кожен день, кожну хвилину. Тоді ми прийшли в 14-му, от якщо я ще зараз зв'язківець, там не було цифрових засобів зв'язку взагалі, тільки аналоги, які прослуховували як і російські підрозділи, так і зараз все це входить в прошле. Зараз вже використовуємо новітні зразки зв'язку, які захищені, які можуть допомогти війську в здійсненні його завдань безпосередньо. Пане Вадим, на вашу думку, чого наразі ще не вистачає Збройним сил України? Як мінімум, вже всі втомилися від війни, який вже рік. Думали, що це на 1-2 роки, а вже... Ну, якщо особисто ми... Особисто ваше, так? Ну, так. Якщо особисто, то треба змінювати все ж таки статути. Ну, вони ще радянські, ми живемо, виконуємо їх, але вони застарілі. Ну, це особисто треба все ж таки на державному рівні, на рівні Верховної Ради все ж таки. Це питання вже мусується там роки 3-4-5 останніх, і ви говорили, що да, буде, ми зробимо, але на сьогоднішній день воно все залежить. Тому що від цій основній структурі, основних законах, по якому живе військо, і воно і розвивається. Якщо ці старі закони мішають розвитку Збройних сил, то це треба змінювати. Ну, це не наше, ми не можемо з пані Іриною це змінити. Це треба, щоб наші депутати Верховної Ради робили. Ні, я маю зауважити, що зараз новий статут якийсь іде в війська, але ми його ще не бачили. Він дуже довго йде. Треба проаналізувати. То щось зроблено, однозначно все продвигається. Я хотіла би ще сказати, на мій погляд, чим військо змінилося. В нас дуже багато міжнародних програм стало. Світ все ж таки звернув увагу на Україну і допомагає і інструкторами, і якимось розвиваючими місіями, і не тільки військо, але й до війська це доходить. Наприклад, на полігонах зараз зустріти канадця, або американця, або великобританця, або Укрполітбриг є така спільна бригада з декількох країн. І люди з досвідом, інструктори, які дуже круто володіють своєю справою, вміють пояснити. І в нас виходить, якщо раніше мало взагалі вчили, і рідко були ті, наприклад, просто стрільби з особистої зброї. Да, офіцери з пістолета Макарова стріляли, а сержанти, солдати з автомата Калашнікова. А щось більше бачили тільки на картинках. Ну, наприклад, ту ж муху, ПТУР там. Зараз люди вміють цим керуватися, бо одна частина відвоювала вже на передовій своїми ручками, вміє то зібрати, розібрати, полагодити і показати, бо частина техніки все ж трошки застара, і її треба вміти ще поратися з нею. Ну, бо щось не пройшов постріл, що треба робити? Хтось злякається і кине, якщо немає досвіду. Якщо рядом поруч є досвідчена людина, він пояснить, покаже, як то зробити, і відповідно люди починають бути більш впевненіші і не мають чого боятися. Так, це вже навички лишаються. Ще один момент, на який би хотів звернути увагу. Що заважає, не скільки заважає, скільки ускладнює вирішення завдань Збройним силам на Донбасі, це що це гібридна все-таки якась війна, тому що ти поруч знаходишся з цивільним населенням, з яким ти повинен враховувати його наявність біля позицій.
Тому що, ну, мене от, коли ми попали під Горлівку, ну, Новгородське, зараз йому історичну назву повернута, Нью-Йорк, селище міського типу. Так там було взагалі, от ось представте собі, от наш ВОП, який знаходиться там якось в осередку зелені, поле невеличке між ним, і там вже починається вулиця, остання вулиця, вона там тоді називалася Стахановська, по якій днем ходить автобус, люди їздять, жінки з колясками гуляють, вони там празднують день народження, якісь там весілля, магазин по карточкам. Це мирне життя, цивільне, а через поле перейдеш, ну там, я не знаю, ну метрів може 300, а там танки в тебе кроють, там міни лежаться. А тут вже війна. От це от дуже важко от скласти в голові, щоб зрозуміти, що це взагалі відбувається. А ти дивишся в оптику і бачиш цей район будівельник Горлівський, стоять дев'ятиэтажки, ти бачиш після більйо сушиться у людей. Зрозуміти? Оце все важко зрозуміти. А один, коли йшла Друга світова війна, там все було однозначно. Тобто є завдання, є якісь цілі, люди, ну йшла повномасштабна війна, а у нас от така гібридна, вона ускладнює дуже. І якщо стоїть якесь завдання, його всі, ну, треба враховувати оце всі обставини, яких ми зараз оказали. Плюс у місцевого населення дуже сформовано думка там. Дивлячись від того, на якій мові вони дивляться ЗМІ. Інформаційна війна. Люди ловлять тарілками Росію, не хочуть дивитися україномовні канали, бо їм важко. Я переб'ю, там не треба ловити тарілками Росію. Там Т2, 32 канали російськомовні. Російськомовні, так. Тобто ми не могли прийняти українські канали, приймали тільки от російські. І дивлячись ту пропаганду, вони на власні очі тут бачать, що їх захищає Збройні Сили України, а там вони чують, що їх обстрілюють Збройні Сили України. І у людей там в голові власне, каша. Власне, важко так вплинути на свідомість людей, коли вони дивляться пропаганду, ну, у нас, наших ворогів. У нас своя була пропаганда в свій час, в 2014 році. Ми брали пак тушонки, привозили золоте 4, отак от виставляли біля магазину і чекали, поки прийдуть місцеві жителі, там старушки, діди, розберуть безоплатно цю тушонку і кожен скільки може унести. І от це, але все одно це, ні, ну, не спрацює. Це був важіль. У нас була така пропаганда, у нас іншої тоді не могло бути. Бо вони повинні розуміти, що ми не просто військові, які прийшли сюди, а ми прийшли допомагати, ми прийшли і ми вважаємо їх своїми гражданами, своїми рідними, а не та якісь там посторонніми якісь там. Я вам дякую. На жаль, у нас ефірний час закінчився. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Дякую, що захищаєте Україну. Вже який рік поспіль. Також телеканал «Відкритий» хоче привітати всіх захисників та захисниць України з Днем Збройних Сил України. Так, сьогодні 30-та річниця цього дня. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Ірина Баранова, перша жінка-спікер АТО, начальниця служби зв'язків із громадськістю повітряного командування «Схід», та Вадим Конопленко, Володимир, одного з підрозділів полку зв'язку та радіотехнічного забезпечення повітряного командування «Схід». Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Дякую вам. Цікаво було перший раз у студії. Я дякую. З вами була Анна Горбанчук. До побачення.